Робота на одній з прибудинкових територій в Олександрівському районі кипить вже зранку. Косарі вийшли на боротьбу з бур'янами. Кажуть, проблем додає сміття, яке несвідомі громадяни залишають у траві. Адже через це можуть зіпсуватися мотокоси. Також є ризик травмування працівника. Саме плохо, коли попадаються в траві бутилки. Тобто вона розбивається, можуть полетіти з текла. А так, працюємо нормально. У керуючій компанії запевняють, косять зайву рослинність за графіком. Але цією адресою мешканці будинків самі прохали видалити бур'яни. Люди за таку роботу лише дякують, адже наголошують, у дворі без бур'янів і дихати легше. Тим паче, що на доглянуту територію споглядати приємніше. Я живу ж на першому поверсі, а балкона немає. Ми з сусідкою вішаємо стірку на вулиці, а заросло травою. Ну так, завжди хочеться, щоб було не так росяно, як вішається, там, хочеться ж ходити у траві. Крім того, покіс перешкоджає росту алергенів, через цвітіння яких страждає чимало людей. Алергія – це в усіх є, тому що зараз вже всі ми алергіки, виходить. У кожного на різну траву, на різні. У мене кума, наприклад, дуже боліє алергією, ну, вона особливо, як починається амрозія. Ну і оце ось як цвітіння різне. Загалом за керуючою компанією «Місто для людей» для покосу закріплена територія 86 гектарів. Протягом тижня косарі в середньому проходять 7-8 гектарів. Керуюча компанія «Місто для людей» розпочала покоси на прибудинкових територіях. Є певні труднощі, які пов'язані з тим, що коси працюють на пальному, а воно зараз, як ви розумієте, в дефіциті. Тим не менш, компанія працює, в тому числі завдяки містянам, які повністю частково оплачують послугу з управління. Це зараз дуже важливо з огляду на те, як здорожчали запчастини, матеріали для роботи, зокрема пальне, і, звісно, для оплати праці співробітників. Тому ми вдячні кожному, хто сплачує за комунальні платежі. Після покосу покрив у середньому сягатиме близько 2 сантиметрів. Такі роботи з благоустрою території розпочали цього місяця. Вони триватимуть до осені. Анна Крамаренко, Юрій Поворознюк, телеканал МТМ.